Іван Світличний. Провина. Епіграф. Великий гріх на серці я ношу. Василь Стус. Я винен, браття. Всі ми винні. Наш гріх судитимуть віки. За Берію, за Соловки, за чорні зганьблені злочинні, перегвалтовані роки. За куці істини незчимні, за те, що унтери причинні нам кастрували язики, за довбані в катівнях ребра, за реабілітантські жебри, за небо ґратами рябе. Судіть мене, судіть без знижки, судіть, я винен аж до вишки. Мене, а заодно й себе. Переможного миру.